7 липня, 21-24 червня. Скільки ж суперечок на тему вибору дати святкування Івана Купала. 7 липня – день, що збігається з ним Різдва Іоанна Предтечі і знаменує собою за григоріанським календарем свято Сонця та Рівнодення. А от за юліанським календарем це свято припадає на 21 червня. Івана Купала – це стародавнє язичницьке свято. Згодом перейняли його християни. Тож традиція об'єдналася в різноманіття обрядів. Наші предки ісконно праздновали іменно день літнього сонцестояння. Якщо ви посмотрите на всі древні культури, ви побачите, що совершенно в любой культуре древней мира дни летнего солнцестояния и зимнего солнцестояния, осеннего, весеннего равноденствия – это сакральные точки. За давними повірями, в ніч 6 на 7 липня не можна було спати, адже вважалося, що вся нечиста сила, темні сутності та відьми прокидаються і можуть напасти на людей. Вогонь та вода є головними символами свята Івана Купала. Проте більшість обрядів пов'язані саме з водою. Адже через воду людина очищується і набуває нової сили життя. Отець неба, земля мать, благослови свою Божу рвать. Твоя плода ко всему пригодна. От скорби, от болезней. Саме так промовляли старовинні часи заговори, аби потім сплести символічні віночки. Збирати квіти наші предки дуже полюбляли. Особливо віддавалось традиції зривати їх з ранковою росою. Частіше за все це були любисток, барвінок, ромашка. Усі вони мали своє значення. Дівчата підходили до берегу річки і починали свою купальську медитацію. Різні, зовсім різні квіти, але є більш, яким віддають перевагу. Це барвінок, по-перше, це наш такий символ, який вважається, що дає безсмертя людині, дає безсмертя в любові, в житті, у всьому. Любисток збирають, тому що буде дівчина облюбленою, буде все в неї гаразд. Ось так, квітка за квіткою, підтримуємо мотузкою і створюємо майбутній оберіг. Дівчата з гурту Made in Ukraine зізнаються, що вперше в житті спробували сплести віночок. І їм це заняття таки припало до душі. Обов'язково буду повторювати, обов'язково. Навіть, може, і не тільки на Івана Купала, а й так для себе. Бо це заспокоює. Віночків не буває негарних, бувають свої, рідні та особливі. Ми сплели ось такі красиві і дещо незвичні віночки, які пускатимемо у річку. Це стародавній звичай, коли дівчата бажали отримати вищий знак долі. Де ж моя доля? Ще трохи йому готові з дівчатами відпускати наші віночки. Віночок, що візьме напрямок і буде плисти до гарної долі. А якщо ж потоне, то не скоро дівчина вийде заміж. До речі, віночки носили як дівчатка, так і парубки. Адже він захищав від усілякого недоброго. Вважалося, що якщо в цей день спалити стару річ хворого, то всі недуги відійдуть подалі. Ще один цікавий та важливий обряд – це стрибання через вогонь або очищення вогнем. Стрибали переважно молоді пари. Головне правило було не роз'єднати руки. Це символізувало, що у людей буде міцний союз, наповнений любов'ю. На Івана Купала запікали богиню Ладу, мати усього сущого. Це й називалося купальським вогнищем. Найбільшою радістю для вірян було знайти квітку папороті і пронести її через ліс неушкодженою. Щоправда, до наших часів так і ніхто її не бачив. Дала у коси, де збирала роси, і хто кого любить, хай в неба попросить. У ніч ясну ворожила. Наталія Чентелян, Кирил Шапар. Новини. Правда тут.